Про необхідність активізації роботи депутатів на місцях, яка має бути спрямована на реалізацію програми президента з покращення життя громадян та забезпечення їх соціального захисту, говорив на зустрічі із представниками місцевих влад міста Добропілля та Добропільського району герой України, народний депутат Леонід Байсаров. Він підкреслив, для успішної роботи необхідно всім разом підключитися до розробки тих законопроєктів, які дозволять покращити життя людей. И наша задача сегодня – консолидировать наши усилия, выбрать главные направления и системно их решать. Главное направление – это чтобы у людей была нормальная работа, нормальная заработная плата, чтобы они чувствовали себя социально защищенными в контексте программы работы Виктора Федоровича Януковича. Як зазначив Леонід Байсаров, від кожного із присутніх він очікує програму конкретних заходів, за якою і працюватиме місцева влада. Досить часто проблеми схожі. Так, наприклад, громадян, які мешкають у сільській місцевості, в першу чергу турбують питання, пов'язані із ринком землі. Орендная плата составляет там 350 гривен, потом решением из Киева за год она увеличится в два раза. Какая она будет завтра, никто не знает. Но считает это неправильно. Должны быть четкие рамки, как мы будем работать. И должен быть рынок земли, чтобы земля могла приобретаться, реализовываться, закладываться под кредиты в банки и так далее. Розповіли народному депутату і про інші проблеми. В першу чергу про наповнення місцевих бюджетів, розподіл державних коштів і можливість самостійно вирішувати фінансові питання. На сегодняшний день до сих пор не разработана схема проведения аукциона по передаче земли. Была ранее норма, когда подоходный налог от граждан, работающих на предприятии, перечислялся по месту их жительства. И, наверное, эту норму закона нужно вернуть. Потім Леонід Володимирович зустрівся із представниками депутатського корпусу великого міста Добропілля. Він зазначив, проблеми регіону йому добре знайомі. Це і питання газопостачання, житлово-комунального характеру та пов'язані із медичною реформою. Від місцевої влади народний депутат також очікує конкретних пропозицій розвитку регіону. А от стосовно подій, які відбуваються зараз у Верховній Раді, Леонід Володимирович відзначив, провладна партія готова працювати та йти на розумний діалог із опозицією. Я думаю, что с понедельника пленарные заседания возобновятся. И я бы не хотел, конечно, чтобы там применялись силовые варианты. Но у нас достаточно, вообще-то, и идеологии, и, я думаю, переговорного процесса, вот, способности к этому, чтобы договориться, и чтобы действительно депутаты начали работать. Все-таки простой Верховного Рада – это очень дорогое удовольствие для Украины. В цілому ж на зустрічах, які провів народний депутат України Леонід Байсаров, було зазначено, що зроблено вже досить багато. Але від роботи кожного представника влади на різних рівнях залежить те, як житиме та розвиватиметься країна далі.